Нещодавно українські журналісти ознайомились з досвідом Польщі в сфері енергозбереження, побувавши в Армінсько-Мазурському воєводстві, одному з найчастіших воєводств країни. Чи справді полякам вдається заощаджувати енергію? Як вирішують питання обігріву будівель без газопостачання? Дивіться далі в сюжеті. Першу екологічну котельню у Армінсько-Мазурському воєводстві збудували завдяки проекту енергетичного дорадництва. Група енергетичних радників Воєводського фонду охорони довкілля допомагає керівникам органів місцевого самоврядування вирішувати питання обігріву житлових та інших будівель. Бо ми розуміємо, що не кожен сільський чи міський голова може бути фахівцем з енергетичних питань. Гміна Свентайно особлива, бо тут ніколи не було централізованого газопостачання. Тут працювала лише одна котельня на вугіллі, але вона не забезпечувала теплом всі будинки гміни. Стару комунальну котельню перевели на біопаливо. Тепер екологічні котли ефективно спалюють сиру біомасу, зокрема подрібнену деревину. У нас немає газу і вугільних шахт, але 70% території гміни займають ліси. Тому ми вирішили, що більш доцільно для обігріву використовувати місцевий матеріал. Досі у нас не було досвіду впровадження подібних проєктів, тож ця котельня була новинкою. Але тепер наш позитивний досвід поширюється. У інших населених пунктах, навіть менших, теж з'явилися такі котельні. Вартість тепла для споживачів після впровадження нової системи опалення не зросла. Змінилися лише методи обрахунку. Якщо раніше платили за квадратний метр, то тепер платять за кількість наданих гігакалорій. Паралельно провели і інші роботи з енергоощадливості. Замінили вікна в будинках, утеплили дахи тощо. Коли працювала стара котельня, до 2010 року в нас постійно були побоювання, що не вистачить потужностей пережити зиму. А тепер ми в будь-який момент готові розпочати опалювальний період, і люди самі вирішують, коли це робити. До тих пір, поки платили за квадратний метр, не було стимулу економити. Навіть вікна відкривали. А тепер платять менше, і це змушує заощаджувати. Жителі тих будинків, де провели отеплювальні роботи, є добрим прикладом для інших. Понад 17 мільйонів гривень ціна нової екокотельні, але власних коштів громада витратила лише 20%. Решту надали з фондів Євросоюзу. Ця доплата можлива лише в тому випадку, коли ми використовуємо нетрадиційні методи опалення. Бо якби йшлося про модернізацію котельні на вугіллі, Євросоюз не дав би грошей. Окрім того, ми би доплачували за забруднення довкілля. Важливо й те, що гроші, які люди тепер платять за опалення, ніхто не забирає. Гроші залишаються в гміні, циркулюють в межах 10 кілометрів, бо сировина місцева, тобто у Євросоюзі нам дають не рибу, а вудку. Досвід поляків свідчить, що енергія, вироблена з біомаси та інших відновлювальних джерел, має великий потенціал. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.